Одну з композицій популярного гурту «Бомбокс» у власній обробці презентував на фестивалі вокальний ансамбль «Слов'яночка» професійно-технічного училища номер 12 міста Бердичева. Ми її зробили в такій гарній, автентичній обробці, і я думаю, що вона буде дуже цікава молоді, тому що це сучасна пісня, але вона є українською, є нашою. Учнівські колективи професійно-технічних училищ відповідально поставились до фестивальних завдань, демонструючи свою зацікавленість художньою самодіяльністю та вокальною творчістю. Активно беру участь в гуртках художньої самодіяльності – вокальному, драматичному, хореографічному. Не уявляю свого життя без мистецтва, тому я намагаюся розвиватися всебічно. Наш гурт називається «Намисто», як оберіг та символ дівочої гордості та краси. Сцена дає можливість кожній із нас розкритися як особистість. Вона допомагає нам бути стильними, обов'язковими, зібраними та гармонійними. Поряд із учнями виступали і викладачі. Автентичну пісню виконав гурт «Жіноча доля» Головинського вищого професійного училища народних технологій. Вже більше 25 років цей колектив співає про жіночу долю, даруючи глядачам насолоду від майстерного виконання авторських, народних та пісень місцевих авторів Черняхівського району. Сьогодні ми будемо виконувати поліський автентичний кант «Зійди та зійди, ясен місяченько», який записав і аранжував наш поліський фольклорист Микола Кущ. Пісня дуже мелодійна, дуже красива і важка. Учасники фестивалю виступали у двох номінаціях – «Народний» і «Естрадний спів», популяризуючи кращі зразки пісенного надбання країни. Мета цього фестивалю – відродити, зберегти українську пісню, сучасну пісню, естрадну. Усі учасники фестивалю отримали подарунки, а переможці візьмуть участь у всеукраїнському фестивалі «Україно, зоре моя», який відбудеться 1 листопада у Донецьку.